Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам, а може таке безстреньке включення. Дивіться, ось наш город, так? Пройшли ось кілька днів дожді. Ось наш город, дивіться. Це ми пробували копати по початку, коли в серпні, місяці, коли було сухо, Такі о, грудки. Бачите, ось вони йдуть. Це вам показую. Ось моя рука, ось ця грудка, щоб ви орієнтувалися. ось. Ось дивіться, бачите, вона ось до дожі йшли, вона навіть не намокла. Суха. Ось дивіться, бачите? Сухо все. І отак, отак, дивіться, представляєте, як це воно є. Це ми пробували щось в три заходи копати, кожен раз. Пробуємо тільки що. Що у нас виходить? У нас ще є. Пробували тільки що два рядочки. У нас є раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ще є сім рядків, щоб викопати. Ось така у нас. Картошка. Є більша, є середня, є як дроп. Ну, дивіться, які є приколи. Бачите, є така картошка розрізана. А тепер об'ясню ну, поясняю в чому прикол. Дивіться. Зараз грудок менше, копати легше, ну. Но... Ось дивіться, я взяв розпорпою землю. І бачите, сухенька земелька. І далі ця копалка ну, ні в какую не може влізти. І виходить, ще сантиметра 3, хоча б 4, що воно промокло, бо воно виходить, оця картопля, оце вона, ну, можна уявити, якого вона розміру, оце такого вона була зверху, а то все вона всередині, в землі. Зараз буду вибирати. Ось, наприклад, бачите, йде углублення ямка, значить її десь вирвало. Но зараз буду собирати, найду, вам покажу. Отак ось. Така у нас картопля. Отак от вона виглядає. Бачите? Такого розміру. І все. Ну, кажу, от зараз беремо, підходимо, розриваємо і бачимо. Бачите? Суха земля. Ми прийняли рішення, хай ще тиждень стоїть. Ще на тижні будуть дощі і якраз воно промокне. Нам спішити нема куди. Ці рядки ми в будь-який момент можемо... Викопати. Зараз буду і де знайду так, як воно в Курчові розположено, заснібув вам покажу. Значить, ось показую, в чому суть копки. Бачите, йде горбок. Ось до основання, ну якби горбка, бачите? Якщо тут копнути, тут десь сантиметра 4 буде влажно, Даже 5. А тепер дивіться, якщо взяти цей рядочок, розрізати. По центру всередині, то подивіться, яка виходить картина. Бачите, ямка, тут була картопелька, яку воно успішно перерізало. Передивіться, тобто суха земля, бачите? От це передок ножа йшов, і бачите, як воно його щесало. Все, далі воно не може. ось тепер дивіться, е горбок починався тут. бачите, то Він промік, ну, промок ну, 4-5 см, не більше. ну До основи тобто треба ще ждати добрий тиждень, оце як я кажу. Доща, що воно промокло аж до основи. Тобто тут має ще десь на 10 см промокнути, і якраз отут повністю весь горбок дійде до середини мокрим. А так, будь ласка, оце грунтовна дорога. Отак-то. От так, друзі, а тепер дивіться, показую. Ось там десь була та картоплина, яку я вам показував, що була надрізана вначаль. Ну ось візьмемо для приміру. Ось цю ну підходи. Ні, ця більша яка зуміть. дивіться, бачите? Получається як? Ось тут а вже далі сухо. Сухо воно виходить в уровень цього. Якщо брати рядок глибину міжряддя, то в міжряді воно ще влажне. Тобто там ще 4 см є влаги. Но, так як цей горбок і горбок до кінця, то горбок промокає ну, до уровня свого основи, він не промокає. І виходить, що ми бачите, копаємо, іде корч картошка більш-менш нормальна. І вона чуть нижче проросла. І, тепер дивіться. Опа, бачите? Якраз на напополам. А тепер о, щось пілікнуло. Бачите? А там все сухо і з ним нічого не можна зробити. Тобто, от я вам показав, чому наш прикол цьогорічної копки картофана. Ждемо душів і копаємо, будемо далі копати. Для нас це не проблема, як батько каже. Можна в будь-який момент вигнати трактора і прогнати. Якраз ще на тиждень будуть дощі. І ми собі спокійно докупаємо. Зато плюс в тому, що ми все-таки настроїмо нашу копалку. Бо це чудо техніки стоїть, буде ще аж цілого ролика. Сьогодні копали, знову новий бок виявили. Хоча вже думали, що боків в ній немає. Але зараза так їх хтось добре придумав. Навірно, буде їкати дуже довго. Ну нічого. Води багато, зап'є і коту. Ну все тоді. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і всім до побачення. А я погнав збирати урожай і ждати далі дощів.